Більше сотні дерев'яних фігур розставили з обох боків центральної алеї поблизу тристороннього годинника. На деяких із них написані розповіді тих, хто потерпів від торгівлі людьми. Такою є громадська арт-інсталяція «Невидимі», яку до Тернополя привезли представники Міжнародної організації з міграції в Україні. Ірина Демчук далі. Інсталяція «Невидимі» – це фігури-силуети людей, що символізують понад 120 тисяч українців, які, за даними представництва Міжнародної організації з міграції, потрапили в рабство. На деяких фігурах написано реальні історії осіб, які постраждали і звернулися за допомогою. Змінені лише їхні імена задля збереження конфіденційності. Основна ідея арт-інсталяції – привернути увагу тернополян та гостей міста до цієї проблеми. А виготовив ці фігури чоловік, який сам потрапив у рабство. Білі фігури в центрі міста не залишили байдужими краян. Тернопіль став 9-м містом у державі, який приймає інсталяцію «Невидимі». В нашому місті вона перебуватиме до 15 вересня, а далі поїде до Вінниці. Я навіть не можу сказати. Жах. Один жах. Ви ознайомилися з цією виставкою? Ну, тільки що читаю. До кінця ще не прочитала. Ваша думка з цього приводу? Да, що наша держава вже допускається до рівня нуля, чи що виходить. Щоб їхати на такі далекі заробітки, нічого на цей, то є. Слів нема. Ну, звичайно, вразило, бо тому що зараз, на даний момент, дуже багато і одиноких, і покинутих дітей, і батьків-садистів. Дуже вражає, бо дуже велика кількість, страшно читаєш. Ну, статистика дуже страшна, як на нинішній час. Власне, чи потрібно от власне така? Звичайно, потрібно, щоб трохи більше набиралося розуму і щось розуміли. Може, до когось щось дійде і щось буде краще. Ну, звичайно, що це потрібно. Завжди потрібно щось висвітлювати і показувати. Чесно, страшно. Ну, якось так все читається і навіть не віриться, що це було колись з людьми. Ну, дійсно страшно. Чесно, я тепер зрозуміла, наскільки мене зараз любить мама і всі мої рідні, як вони мене люблять, що не віддали кудись там, десь там. І я так рада своєму життю зараз. Просто я не знаю, як з цими людьми було, як їм жилось. Одне, коли ти читаєш, це одне переживання, а коли це вже на собі сам ти відчуваєш, це зовсім інакше. Я навіть не представляю, яке в них було відчуття. Оці фігурки нам, можливо, відкривають очі на те, що ми маємо цінувати те, що ми маємо. Цікаво, ну, що розповідається про людей, в яких були проблеми. І їх розказали про всім, щоб не допустили помилки інакші люди. Я також думаю, що розказувати про таке – це справді може комусь іншому там допомогти в цьому, щоб не повторилось такого. Ну, вперше треба розібратися, що це таке більше, а потім вже вирішиш, чи потрібно, чи ні. Особисто ви читали? Ну, я раніше читав, я по поводу цього, ну, зрозуміло, що це шкода, що діти там, ну, там, всюди, ну, батьки це все, просто насилля проходять, але це, мені кажеться, не дуже. Всі хочуть легких грошей, але насправді попадають самі ще винуваті в цьому, в принципі. Якщо я там читав, є такі дівчата, що мені пропонували Золоті Гори, я поїхала і там оказалась в рабстві. Ну, на що їхати, якщо в Україні можна працювати десь нормально і просто, понятно, залежно від фінансів. Але є такі моменти, як ми читаємо, що було три сестри, і мама пила і продала. Я, тобто... взагалі, я особисто з такої сім'ї саме. Ма шестеро, я в інтернаті вчився з 9 років, і, ну, з 3 класу. Ну, пережив це все особисто. Я, ну, я історію написав, є така історія. Я, ну, там, історія називається така: кому не вистачає батьківської любові, підтримки, і посвячається ця історія дітям-сиротам і випускникам школи-інтернатів, тим, кому не вистачає батьківської любові, підтримки. Ну, я знаю реальність, ну, все. Просто ви на собі переконалися це? Особисто так. Коли вдома нема що їсти, і коли приходять на горілку, завжди гроші знаходилися. І коли, ну, коли вдома діти тікають з дому, не чують по місяцях, по тижнях вдома, ну, це, звісно, шкода, звісно.